Порожні шкільні кабінети та коридори. У миколаївських навчальних закладах із 5 лютого офіційно розпочався карантин. Таке рішення прийнято на підставі рекомендацій міської комісії ТЕБ та за даними моніторингу щодо стану захворюваності учнів у навчальних закладах, отриманих від адміністрації наших установ. Справа в тому, що станом на 2 лютого у 60% шкіл, а це 42 школи, відсоток захворівших коливався від 20 і вище відсотків. У міському ж управлінні охорони здоров'я кажуть, епідемії у Миколаєві немає. Рівень захворюваності серед дітей на 75% нижче визначеного порогу. Тож оголошений карантин має суто профілактичний характер. Говорити про те, що сьогодні є така захворюваність, по статистичним даним, у нас підстав немає. Але враховуючи те, що діти все-таки хворіють і за медичною допомогою не звертаються, більшість займається самолікуванням і школи не відвідують, то, звичайно, необхідність така є. Тому управління охорони здоров'я не заперечували проти введення карантину. Аби діти не витрачали час і не відставали у навчанні, в управлінні освіти розробили рекомендації щодо організації дистанційних уроків. Через інтернет учителі пояснюють матеріал, задають домашні завдання та контролюють виконану роботу. Відповідно, створені всі умови, в нас проведено інтернет, працює Wi-Fi, тому всі вчителі своїх кабінетів можуть працювати дистанційно. Також у багатьох вчителів є свої блоги, як на платформі щоденник.ua, так і на інших платформах, зокрема на платформі Google. І відповідно до цього всі наші учні мають електронні адреси вчителів і працюють дистанційно. Дистанційне навчання під час карантину рекомендоване, але не обов'язкове. Восьмикласники Григорій та Костянтин зізнаються, не розуміють, навіщо навчатись у вільний час. На так звані вимушені канікули у них зовсім інші плани. Задання? Ні. Зачем? Ні. Тільки на понеділок то, що задали, да. А так особо ні. Так, просто дистанційно. Вот гуляємо на Советской, вот, комп'ютер. Комп'ютери, да, телефони. А от дев'ятикласниця Ганна налаштована вчитися під час карантину. Ну, ми робимо уроки, нам багато задають, ну, як би, продовження учення, тільки домашнє. Віддихаємо там і виходимо на вулицю, от сьогодні вийшли. І, в принципі, все. Головне завдання тимчасового припинення освітнього процесу – ізоляція учнів від контактування один з одним. Але, незважаючи на це, малеча продовжує гуляти вулицями міста та відвідувати позашкільні навчальні заклади. Орієнтовно карантин триватиме до 9 лютого включно. У випадку загострення ситуації термін може подовжитись. Вікторія Чернявська, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.